Фотографії з понад півсторічною історією. Запорізький фотохудожник Олег Бурбовський у свій 85-й день народження презентував персональну виставку робіт. В експозиції фото, що стали знаковими, каже Олег Бурбовський. Портрети видатних постатей, жіноченню та пейзажі. Це світлини, що робив автор протягом 65 років свого життя. Чоловік – це найголовніше, чоловік, жанр. Встречи на улицах с людьми, все это очень привлекало, ну много всего. Ну и пейзаж я всегда любил, природу, ну и, конечно, любовь. Любовь к юности, к женщине, это, конечно, в душе всегда. Жена мне разрешила снимать ню после 50, но она потом ошиблась, говорит, очень я ошиблась, надо было до 70. Фотографії запорізького фотохудожника Олега Бурбовського були на виставках у Польщі, Німеччині, США та інших країнах. Одними із перших фото, а тепер найвпізнаванішими, митець називає «Чорний кіт», «Позаду ціле століття», «Поцілунок» та фото «Осінь». Я учился в институте, это комната, в которой я жил, и вот такое было осеннее утро, день, пасмурно, и я в окно выглянул, люди как-то красиво идут, и я начал штору эту сделать, начал фиксировать проходящих. И вот эта фигура одна из самых лучших кадров, которая вписалась в эту осень.